Де б людина не знаходилась, все одно її душа бажає свята. Неповнолітні, які відбувають покарання у Хмельницькому СІЗО, не стали виключенням. Вони також отримали солодощі та подарунки з нагоди Дня Святого Миколая. Благодійники, святі отці, один наперед одного хотіли привітати неповнолітніх арештантів. Один із гостей, Ігор Денисов, також відбував покарання. Каже, віра в світле майбутнє допомогла стати на шлях виправлення. В своє время я теж відбував наказание в местах лишения свободы. Вот. Но сегодня моя жизнь полностью изменилась. Я помогаю таким же людям, которые отбывают наказание. В стінах СІЗО перебувають декілька неповнолітніх осіб, для яких прийняття нового кримінально-процесуального кодексу полегшило види покарання. Неповнолітніх три особи в зв'язку з прийняттям нового кримінального процесуального кодексу, зараз неповнолітніх набагато менше стало. По старому кодексу було їх 14 чоловік, на 15. Зараз в середньому 2-3 чоловіки. Малолітні засуджені пообіцяли тільки одне. Обіцяємо виправлятися та щиро розкаємося, що робили більше такого. Не будемо гарними дітьми.